Усім привіт! Ми перебуваємо на історичному моменті заснування клубу «Краснодвір». Буде надзвичайно цікаво. Усі члени клубу зачитали присягу і присягнулися служити клубу і дбати про історію нашого міста. Присяга учасника клубу «Замку Краснодвір». Вступаючи в клуб «Замку Краснодвір», та усвідомлюючи велике історичне значення спадщину замку Краснодвір для міста Надвірна, заради його порятунку та розвитку громади, урочисто заявляй. Чесно та віддано працювати, для справи клубу, неухильно дотримуватись принципів клубу, дбати про авторитет клубу та вести просвітницьку діяльність, допомагати іншим учасникам досконалювати свої знання. І вміння та примножувати добру славу. Клубу «Замку Краснодвір». Клубу «Замку Краснодвір». Всіх вітаю. Прошу. Гавилюк зрівнялися. Калиновська. І Калиновська. Вітаємо магістра клубу «Замку Краснодвір». Вітаємо і бажаємо творчої наснаги. Ну, а здоров'я вам. Побачите, тут усі молоді дивляться на вас. Я думаю, що ви будете давати той нам ще наснаги. У тій нашій великій роботі на благо.
листках. Оригінал з печаткою, з підписами. Рішення Донецької міської ради Івано-Франківської області 7-го демократичного скликання від 28 вересня 2020 року про затвердження стратегії розвитку території замку Краснодвір в місті Надвірна на 2020-2026 роки. Цей документ, що ми спільно з вами розробили, він затверджений. Я би хотів оригінал цього документа передати магістру. Іва Гавелюк. Тож, з впевненою перемогою, раз, два, три, з семи голосами, віце-магістр клубу замку є Іва Гавелюк. Відео було. У нас залишилося ще дві особи. Референт. Людина, яка в більшій мірі буде займатися організаційною роботою, вести базу даних членів і здійснювати такі повноваження стосовно там зборів, обзвонів і тому подібне. Пані Олександре. Вітаю вас, обрання на посаду референта клубу замку Краснодвір. Дякую за довіру всім. Хто за те, щоб обирати писаря клубу замку Краснодвір? Глянув по шкло, хто за? Одного голосу. Вітаю вас! Став вподобайку, підписуйся на канал. Цінуй українське, вивчай українське, знай українське, бережи українське.